мало в цій рубриці у нас не вичерпуються дієві особи. Ось, зокрема, посол Російської Федерації у Польщі Сергій Андрієв покинув територію країни на 9 днів. Це сталося, нагадаємо, після того, як дипломат проігнорував виклик до Міністерства закордонних справ для пояснень щодо інциденту про політ ракети 24 березня. Таке заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Отже, за його словами, Андрієв пояснив своє ігнорування тим, що вирішив, що без доказів піднімати цю тему немає сенсу. Польща хотіла вручити Андрієву ноту протесту, тож за неявки російського посла до МЗС ноту передадуть в інший спосіб. Ми ж нагадаємо, що 24 березня російські окупанти вкотре завдали масованого ракетного удару по Україні. Одна з ракет залетіла у повітряний простір Польщі. Країна не спробувала її збити, бо нібито була впевнена, що вона повернеться на територію України.